А Нідерланди нададуть Україні бойові машини піхоти UPR-765, повідомляє міністерка Нідерландів Кая Оленгрен на 22-му засіданні у форматі «Рамштайн». Ці БМП Україна отримує найближчим часом. Точно їхня кількість і тип не розголошуються. UPR-765 – нідерландська розробка, яка перебувала на озброєнні армії країни із 1977 року. Ці БМП оснащені станціями дистанційного керування озброєнням. Це дозволяє машинам надавати вогневу підтримку на полі бою.